Вітання від дітей. На сьогодні ще будуть молитви. Ви бачите ці пасочки, які називають корзинки. Ми прийшли, щоб для чого їх принесли? Для чого в церкву приносять корзинки там з хлібами, з пасочками, хто з ковбасою, хто ще з чимось? Щоб їх благословили, так? Але давайте дивитись на Слово Боже. Звідки це все почалось? Ви знаєте, це трансформувалось з того, що ще Господь в старі часи існування храму в Єрусалимі. Пам'ятаєте, люди приходили на Пасху, святкування Пасху з чим? І своїми дарунками для Господа. Вони приносили дари Господу. Певна частина лишалась в храмі, а інші Господь казав, їжте перед лицем моїм. Тобто люди приносили свої дари, дякували Богу, благословляли Господа, частину залишали в храмі, а частину їли самі. Нас, бачите, перетрансформували, що ми приходимо в церкву, дали і назад все забрали. Але в цьому просто залишилась тільки така тінь історії. Тому що, подивіться, для чого ми приходимо в церкву з пасочками, хлібами, щоб отримати благословіння, правда? Пам'ятаєте Каїна і Авеля? Для чого вони кожен приніс ці плоди, які в них були? В одного плоди, в другого були від тварин плоди. Одного Бог прийняв і благословив його, іншого не прийняв. Все було щось тут. Не в плодах, які виросли на землі, правда? А щось тут, з яким серцем це приносилось. Коли ми йдемо в храм, ми очікуємо благословіння. Ми прийшли сьогодні за благословінням, так? Амінь. Ми прийшли, щоб Бог нас, особливий цей день, благословив. Перед тим, як ми приступимо до такої важливої частини, радісної молитви благословення, я хотів нагадати одну історію, яку ми маємо також в нашій церкві вже як добру звичку, традицію. Тільки що ми дивились цей фільм «Уривки», короткі уривки з життя Ісуса, те, що відбулось. Візуально воно краще сприймається. Але тут є одна історія, яка на слух, я зачитаю її вам. Перший раз я її прочитав у 2004 році. Як один пастор прийшов на Пасху в церкві, він жив в Новій Англії, його звали Джордж Томас. Він прийшов на Пасху в церкву, всі очікували поставлені проповіді, а він прийшов і пусту клітку поставив, клітка для пташок, пуста. Всі з здивуванням подивились, на Пасху пуста клітка стоїть. І він розповідає історію. Я думаю, цю історію сприйміть її, бо вона не тільки про пташок, а в другій половині цієї історії – історія Ісуса Христа. Я постараюсь скоро її поставити так. Вчора я йшов в місто і побачив хлопця, який йшов з кліткою, з птахами і вимахував нею. Що це в тебе, синку? Та так просто декілька пташок. І що ти збираєшся з ними робити? Принесу додому і весело проведу час. А як це весело? А буду дражнити їх, вишкубувати пір'я, змушу їх битися. В общем, чудово проведу час. Але ж рано чи пізно воно набриднуть тобі. Так набриднуть. У мене є кіт. Я йому віддав ці пташки. Він, напевно, порабіє. Пастор помовчав і сказав, скільки ти хочеш за цих пташок? Ну, пташки ці, напевно, це якісь горобці були. Примітивні самі в тій місцині. Ви що, хочете всерйоз цих пташок міста?
Це звичайні польові пташки. Вони не співають, вони не є гарні. Вон їх тисячами літає, стрибає навколо. Скільки ти хочеш? Знову запитав. Хлопець подивився, наче на нормального, і сказав хлопцю, 10 доларів. Достав пастор гаманиста 10 доларів, той весело побіг. Пастор взяв клітку, підійшов до дерева, відкрив клітку, і пташки полетіли в траву і на дерево. Всім стало зрозуміло, чому стояла пуста клітка на кафедрі. Та є друга частина. Одного разу Ісус зустрів сатану. Пам'ятаєте, в Слові Божому написано, одного разу прийшли сини Божі перед лице Боже, і прийшов сатана, і його запитав, де ти був? Ходив по світу. І тут, наче, трансформація цієї історії. Сатана щойно повернувся з Едемського саду, де він у вигляді змія спокушав перших людей. Зловтішно хвалячись, він сказав, я щойно впіймав цілий світ, повний людей, який буде. Я поставив пастку, що вони не зможуть встояти, і вони всі впіймалися. Що ти збираєшся з ними робити, запитав Ісус. Я збираюся чудово провести час. Я навчу, вони будуть одружуватись, я навчу їх розлучатись, я навчу їх ненавидіти і використовувати один одного, я навчу їх зраджувати, обманювати, заздрити, зловтішатись. Я навчу їх пити алкоголь, курити, я дам їм наркотики, я навчу їх проклинати один одного, вносити сварки, поділи в сім'ї, розлучення і навіть церкви поділи. Я навчу їх, як виготовляти бомби, ракети, автомати, як вбивати один одного. Я чудово проведу час. Ісус запитав, а що ти зробиш після всього цього? Сатана говорить про мову, я їх повбиваю. І вони самі добре будуть вбивати один одного. Я заберу у них надію, я заберу у них майбутнє. І скільки ти хочеш за них, запитав Ісус. Сатана з дивним поглядом подивився на Ісуса, неначе щиро і сказав, навіщо тобі ці люди? Вони недобрі. Ти візьмеш їх, а вони зненавидять тебе, зрадять тебе. Один день вони будуть кричати «Осана, слава!» На другий розітни. Вони будуть плювати на тебе, вони будуть проклинати тебе і вб'ють тебе. Вони тебе не сприймуть, навіть коли ти помреш. Тобі не потрібні ці люди, вони вже з народження, повні гріха. Скільки? Знову запитав Ісус. Усі твої сльози і всю твою кров. Ісус промовив згодом. І він заплатив цю ціну. 2000 років назад він заплатив цю ціну. І я хочу тут уточнитись, він не заплатив сатані ціну. Він заплатив всемогутньому Богу ціну справедливості, викуплення з гріха, в які ми самі заповзли. Він звільнив нас від гріха. І це було не просто звільнення. Коли він це зробив, затремтіло все царство сатани. Ви пам'ятаєте, сонце затьмарилось, хмари найшли над Голгофою, землетрус почався, земля тряслася, а через 3 дні зійшло сонце. Сонце воскресіння, сонце радості, перемоги. Ви знаєте, це свято всіх свят, напевно. Сьогодні по всьому світі мільйони людей говорять Христос воскрес. Воістину воскрес, підтверджують. Так він воскрес. А уявіть, що зараз робиться в пеклі. Ці слова лунають там. Уявіть, коли Ісус зійшов туди після смерті, було очікування. В аду також чекали. Сатана радів. Все!
Я його знищив. Він в аду. Як написано? Ні смерть, ні ад не могли його втримати. І на третій день він воскресає. І знаєте, напевно, не ангели перші сказали йому воскрес, а ті люди, які вже попали в ад. Ті падші ангели, які в аду, напевно, перші вони сказали. А нічого не міг зробити. І ця вже 2000 років. Лунає, як та канонада. Він воскрес. Всюди, по всьому світі. Сатана різними способами, засобами старається це заглушити. Придумує різні ходи, але він воскрес. Це перемога. Алілуя! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Амінь! І, дорогі друзі, перед тим, як ми прийдемо до молитви, я хочу, щоб ми мали таке розуміння, для чого ми це робимо. Для чого ми робимо молитву за хліби? І що це таке? Адже, пам'ятаєте, Ісус сказав, і це є головна думка, йде в Євангелії, Він говорить, я є хліб життя. Амінь? Хліб життя. Відсутність хліба, людина не може жити. На сході там замість хліба рис, Китай, Вьетнам, але все одно це їхній хліб. Наша Пасха написано Христос. Він став, у нас сьогодні, бачите, тут перед Біблією, баранчик або ягня. Він став жертовним агнцем. Ягняти. І цей агнець – символ того, що відбулося. Що мільйони людей колись перше були звільнені, 3 мільйони, з рабства Єгипту, а потім Ісус і цей агнець був принесений в жертву, щоб всіх людей світу звільнити від гріха і дати життя. Тепер дивіться. Ісус, коли відходив у вічність, Він на вечері Господній, як ми називаємо, або на причасті, останній вечері з учнями, Він взяв хліб. Скажіть, який хліб євреї до сих пір їдять на Пасху? Маца або ж опрісноки, ні опрісноки, тобто без дріжджів, без цукру, без всього. Просто хліб, борошно замішано. Чому ми робимо отакі смачні, солодкі, з родзинками, ще там ваніль, що ще? Сестри знають, я не все знаю. Це святкові хліби, хліби радості. Це те, що Христос переміг смерть. Той хліб, каже, пам'ятайте про рабство Єгипту, з якого звільнений. Хліб без солі, без цукру, без нічого. Прісний, опрісновий. Ми святкуємо радість Воскресіння із святковими хлібами. Ще хліби смутку виходу з Єгипту і хліби Воскресіння, хліби радості. Символ, скажімо так, повноти життя. Повноти життя тільки, якщо ти віруєш. Тільки, якщо ви вірите в Ісуса Христа. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті ще в Скинії були показні хліби. Справа при вході стояв столик і написано було, принесеш хлібну жертву, що зроблена з тих речей для Господа, даси для священника, і він принесе її до жертівника. Тобто священник приносив хліби, і Бог освячував їх. Тоді ще ті хліби показні робили з борошна вищого гатунку. Крім того, завжди давали туди сіль. Сіль, як та, що зберігає. Ті, яка очищає. Пам'ятаєте, Господь сказав про нас? Ви сіль світу цього.
якості солі, який у нас повинні бути. І сі – це здатність не псуватись, якщо ми перекладемо на нашу мову, сі – це протидія гріху. Сі – протидія тому, щоб ти не спотився. Сіль, яка закріпляє. Неймій 8 розділ 10 вірш, Господь говорить тоді до тих людей, яких була радість. Сказав він до них, ідіть, їжте, сите, пийте солодке, посилайте частки тому, в кого нема наготовлено, бо святий цей день для нашого Господа. Не сумуйте, бо радість Господі – це ваша сила. Христос. А зараз я запрошую велике благословення сюди. А давайте ми встанемо перед тим, як будемо молитва. Можете підійти вперед, хто приніс, що візьміть в свої руки, ми піднімемо перед Господом і благословимо нашого Господа. Ми благословимо Господа і подякуємо йому за ці хліби, за те, що він нам дав. Неємії 8.11 написано. Підходьте, беріть ваші хліби і ставайте тут попереду. Неємії 8.11. Левити потішали народ, говорячи. Левити потішали народ, говорячи. Мовчіть, у цей день святий, не сумуйте. Чому? Тому що люди почали плакати із радості, знаєте, є сльози. Не сумуйте, і пішов народ їсти і пити, і посилати частки, і чинити велику радість, бо зрозумів ті слова, що розповіли йому. Алілуя. Якщо ви взяли, Зоя, дайте мені, будь ласка, центральну. Тут благословення нашої сестри, сім'я Мартини. Дивіться, яка в цьому році у нас Пасха, якщо ви побачите. Тут посередині такий маленький хрестик, що зробили. Нестандартно. Але ми дякуємо Богу за можливість мати ці смачні, солодкі, прекрасні хліби. Їх називають Пасха. Пасха наша Христос. Називають пасочки. Ми живемо в Україні. Є традиції нашого народу. Ви знаєте, я хочу, щоб не було недорозуміння. Дехто говорить, що це язичницьке свято, що колись це як бовани були, готували ці паски. Ісус Христос сказав, приходите, коли ви на базар, їжте все. Якщо вам скажуть, що це є ідольське, тоді не їжте. На базарі продаються ягнята, які ми беремо їмо, але брали ягнят для ідольських жертв. І як нею моляться, там приносять жертву сатані якомусь, і потім кажуть тобі, на, це ідольське, від того не їжте. Ми це для Господа приготували ці хліби. Ми приготували це для радість. Радість Воскресіння, щоб передати її іншим людям, порадувати іншим. Може, в когось нема, хтось і не робив, не пік і не купляв. Ви прийдете, привітаєте, Христос воскрес, дасте ту маленьку пасочку і радість настане у людини. Серце в нього зрадіє, але в той же час ви розкажете, що це за свято. Алілуя! Піднесіть їх до Господа, і ми будемо молитися. Молитися молитвою, яку Господь дав колись священникам, вони молились, коли благословляли хліби. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ми не благословляємо хліби, ми благословляємо Господа, який вже алілує. Арука та Адонай, Елогейну Мелехи Олам, Гомоцей Вагнем Рім та Арец. Благословен ти, Господь Бог, всесильний Бог, Творець Всесвіту, який сотворив пшеницю, все, що є в цьому хлібі, ти сотворив. Ми дякуємо тобі і благословляємо твоїм ім'ям.
Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Читаємо ще раз. Левити потішали народ, говорячи: «Цей день святий, не сумуйте!» І пішов весь народ їсти та пити, і посилати частки, чинити велику радість, бо зрозумів ті слова, що розповіли йому. Ви можете сісти на свої місця, а я прошу, де сестра Наташа, сестра Надя, підійдіть, будь ласка, оцю прекрасну Пасху. Цю прекрасну Пасху обмовимо, благословенно. Зараз сестри поріжуть і винесуть нам, і ми кожен торкнемося по кусочку до цієї Пасхи. Якщо Ісуса Христа, то послухайте, що Біблія пише про нього. Він нащадок кого? Авраама? Він нащадок Авраама чи ні? Читає. Буття 14.13. Прийшов був недобито і розповів єврею Авраамову, а він жив між дубами Аморіянина Мамре, брата Ашкового, брата Рута. Єврей Авраам. Єврей Авраам. Чули про таке, так? Його назвали євреєм. Тобто єврей в перекладі там – це інший. Не такий, як всі. Ви чуєте? Єврей – це не просто національна українець росіянин. Єврей – це слово перекладається як інший. Не такий, як всі. Якщо ми претендуємо на звання християнин, ми тоді повинні бути не такі, як всі в цьому світі. Амінь? У всьому. Ні, я не кажу, що коли біда чи щось, ми такі. Ми в щоденному житті не повинні бути такі, як всі. Якщо ми такі, як всі, ми не є християнами. Якщо ми йдемо на компроміси по всьому заради якихось обставин, ми не є християнами, ми не є євреями. Якщо ти християнин, то є єврей. Слухай, хоч я українець, але так Біблія каже, що християнин і єврей – це те ж саме. Тому що єврей – це інше. А Господь сказав, як Він сказав до нас? Будьте святі. Святі – це що? Відділені від світу. Інші, ніж світ. Будьте євреями для світу. Іншими світу. Задумайтесь над цим. Я не говорю вам про національності, ви чуєте? Я говорю про те, що Бог намагається, Бог нам у всьому показати. Жив Авраам окремо від всіх. Він не єднався. Його племінник захотів і пішов собі куди? В Содом і Гоморру. Там класно. Там такі поля, там такий бізнес, там так класно. Коли була засуха, він не пішов в Єгипет, бо послухав Бога. Отож, закінчую. Якщо ти хочеш бути християнином в стані євреєм, не по паспорту, а по суті іншим. Не таким, як світ. Божий народ – святий народ. Амінь? Божий народ – святий народ. Відділений народ. Тому, якщо ви маєте звичку ходити в світ, в ім'я Ісуса зупиніться. Сьогодні день Воскресіння Христа, перемоги. Згадайте, що Господь казав. Сьогодні це згадувалось. 1 Коринтян 5 розділ. Почисте стару розчину. Ми всі колись мали стару закваску. Стару закваску, кожен свою. І він каже, очисти стару розчину, щоб стати новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос за жертву за нас принесена. Наша Пасха, Христос. Тому святкуємо не в даних розчинах,
способом, звичкою, а не в розчині злоби і лукавства, а в присмаках чистоти і істини. Я писав вам не єднатися перелюбниками, але не взагалі з усього світу перелюбниками, чи користолюбцями, чи хижаками, чи ідолями, бо ви могли потрібно тоді вийти від світу. Я писав вам не єднатися з тими, хто зветься братом, а є перелюбник, чи користолюбник, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак. З такими навіть не їсти, так каже Господь. Чому такі жорсткі слова? Знаєте поговорку? З ким поведешся? Хочеш ти того, чи не хочеш? В притчах написано, не дружи з сварливим. Пам'ятаєте? Тому що рано чи пізно сам станеш. Тому тримайте, каже, себе чистими від світу, від тої закваски. Якщо ще є залишки закваски, а у нас у всіх є залишки закваски, правда? Є. Тому сьогодні ми маємо велике свято. І сьогодні ми можемо зробити молитви. Кожного разу, коли ми приходимо в неділю, робимо якесь рішення. Хтось мені сказав, мені вистачає рішення на 3 дні. Хтось сказав, мені на тиждень вистачає триматись. Я прошу, давайте помолимось, щоб сьогодні в цей один день в році, коли весь світ говорить Христос воскрес, щоб сьогодні один день в цей році ми прийняли може рішення. Знаєте, чому я повторюю? Що це пастор весь час, кожну неділю, одне і саме повторюю. Господь сказав, каже, я раз сказав, а я 2 рази почув. Він сказав раз, а я 2 рази почув. Нам треба іноді 5 разів, 10 почути. І тоді наче приходить відкриття. Нам сьогодні треба прийняти рішення. Кожного разу ми молимось, але може сьогодні якраз принципово сказати в своєму серці. Я перестаю щось робити. Не тому, що я можу перестати, а я прошу тебе, Боже, допоможи. На кінець я прошу, роблю хрест на тому, як хрест поставлений на моєму житті Ісус Христос. Я хочу, щоб всі це почули, і молоді, середні, старші. Сьогодні давайте зробимо цю радість воскресіння до кінця нашого життя. Це може зробити тільки Дух Святий. Це може зробити воскреслий Христос. Якщо щось зламалось, просіть, щоб Бог відновив. Якщо ви десь сили втратили, просіть, щоб Господь наповнив вогнем Духа Святого. Послухайте, не говоріть зараз перед зубом. Я вас прошу. Це настільки серйозно для вашого життя. Ніщо інше не дасть вам спасіння, здоров'я, розуму, мудрості, тільки Дух Святий. Зупиніться зараз в думках про щось своє. Що ви будете робити після служіння, як їсти, як пити, як гуляти. Зупиніться зараз, подумайте, чому в цій присутності Божій. А скоро зараз щось стукає в кожному серці. Господи,